Цього року в Україні реконструйовано чимало вокзальних приміщень. Серед них особливо виділяється новий вокзал станції Ізюм. Там виконано цілий комплекс ремонтних робіт і при цьому збережена архітектурна цінність будівлі. Місцеві жителі вже встигли оцінити нову окрасу міста. Оновлений вокзал вражає своєю функціональністю та комфортом, говорять ізюмчани. І за це вони безмежно вдячні працівникам «Укрзалізниці» та начальнику південної магістралі Віктору Остапчуку. Зробили по сравнению з тим, що було раніше, це просто ми такого лично ще не видели. Все дуже красиво, приємно тут знаходитися. Хочеться одразу куди-то поїхати, дуже далеко, щоб побувати на такому вокзалі. Ну, я думаю, наші люди достойні такого. Було таке мнение, а кому такий вокзал нужен? Ці кімнати для відпочинку, це дитяча кімната. А тепер всі посмотрели, і виявляється, що це потрібно. Коли воно є, то воно буде востребовано. Ще б пак, оскільки тепер сучасний вокзал в Ізюмі оснащений найновішими технологіями. Оновлення зазнали і електромережі, і системи каналізації, водопостачання та опалення. Крім того, під час реконструкції було утеплено власне приміщення вокзалу. Це дозволить знизити витрати тепла в зимовий період на 30% і зекономить значні кошти. Все деньги финансировали Южная железная дорога. Ну, понимаете, как сегодня, вы же видите, сделаны все платформы, так, переделана полная, ну, фактически вся система теплоснабжения, энергоснабжения, так, вентиляции, пост ТЦ, вы же тут рядышком, тоже сделан, так. Поэтому где-то порядка 5 миллионов нам пошла сегодня реконструкция. Потурбувалися залізничники про комфортне перебування наймолодших пасажирів на вокзалі. Для малечі в кімнаті матері і дитини продумано все до дрібниць. Яскраве освітлення, зручний диван, новенька шафа, де розмістилися цікаві книжки з казочками та різноманітні іграшки, та стіл зі стільцями, де дітвора залюбки малює свої шедеври. Дерево, облака, сонечко, травку і цвіточок. Диван красивий, все красиво. А якщо задоволені дітлахи, то й мами радіють за них. Наталія Бойко каже, тепер може бути спокійною за своє чадо, адже поки вона купуватиме квитки, її дитина буде проводити час з користю. Пока билеты взять, чтобы ребенок не нудился, не стоял возле нас, да, там, ну, не плакал, мам, я хочу там и присесть, там, или что-нибудь такое. А вот сейчас вот завели, даже не заметил, куда убежала, сидит себе спокойно и рисует. Не менш вражені змінами й самі працівники вокзалу, оскільки для них теж з'явилися кімнати для прийому їжі і відпочинку, шафки для зберігання одягу, санітарний блок. А ще для всього персоналу спеціально замовили та пошили нову форму з оригінальними білими рукавичками. Підбирали довго, поки і матерію, і дизайн. Додати яскравих фарб старому приміщенню працівники зуміли за вкрай стислі строки. А тому на відкритті вокзалу начальник південної залізниці Віктор Остапчук щиро подякував всім, хто приймав безпосередню участь в реконструкції і вручив заслужені грошові винагороди. Ізюмської дистанції колії. А бадьорості та святкового настрою всім присутнім на заході додавав чоловічий вокальний гурт «Гетьман». Вітчизна, yeah!